як гонза вивчав латину. Якось гонза сказав батькові не хочу я бути простим селюком, хочу бути паном. Ще пак я теж не проти, щоб вийти в пани. Але чи знаєш ти гонзику, що пан повинен знати латину? Що тут такого премудрого? Я піду в світ і дуже швидко вивчу її. Ну, як ти думаєш, що це таке легке діло, то йди і спробуй. Набрав Гонза у кишені коржів та й подався у світ латини вчитися. Від і гадки не мав, що світ такий великий, і через те бадьоро прошкував дорогою. А що він ще ніколи не був далі свого двору, то неабияк здивувався, коли зійшов на перший же пагорб і побачив перед собою неозору далину. Леле! — вигукнув він і плеснув у долоні. Який же великий цей світ, і коли то я обійду його? Побрів хлопець далі. І коли дорогою йому траплялися люди, він пильно дослухався, як ті говорять, бо думав, що чує Латину. Спершу він побачив чоловіка, що стояв на призьбі, і кричав комусь «Бодня кругла! Почув гон за ці слова і зразу повторив їх подумки десять разів, щоб не забути. Іде він, іде, і раптом бачить, якийсь дядько висунувся з вікна, а під вікном сидить хлопець і дивиться на птаха. Птах п'є з калюжі воду, а хлопець кричить Тут рись!» Бодня кругла, тут рись!» – повторив подумки Гонза. Я вже знаю п'ять латинських слів. І незабаром стану справжнім паном. Пройшов він ще трохи і знову побачив чоловіка, який показував своєму молодому найметові на візок, кажучи Тачка їде. Бодня кругла, тут п'єрись, тачка їде. Луною відгукнувся Гонза, щоб запам'ятати почуті слова. А коли добре визубрив їх, аж підстрибнув на радощах. Не знаю, чому тато сумнівається в моїх здібностях, пробурмотів він. Адже латина, дається мені дуже легко, і незабаром я знатиму її не згірше, ніж рідну чеську. Він пройшов іще кроків з двісті і добувся до саду, де саме порався садівник. Раптом у сад вийшов пан і невдоволено дорікнув йому Ну й трудяга. Бо дня кругла, тут п'ярись, тачка їде, ну й трудяга, повторив Гонза, і бадьоро закрокував далі. Та раптом він став і замислився. Навіщо мені стільки вивчати ту латину? Наш вчитель і цього не знає. А все таки пан, якщо я зобритиму й далі, у голові в мене все переплутається, і я забуду навіть те, що вже вивчив. Поміркувавши так мудро, гон закрутнувся на п'ятах і помчав додому. О, гляньте, наш гонзик вернувся. здивовано вигукнув батько, побачивши сина на порозі. «Ну що?» Уміє вже балакати по латині. Бодня кругла, тут п'ярись, відповів поважно Гонза, вирішивши, що відтепер говоритиме тільки по латині. Що за ти мелеш? Тебе й сам чорт не зрозуміє, буркнув батько і вийшов з хати. Але матері це не давало спокою, і за хвилину вона запитала. Де це ти, мій любий синку, цілий день швентяв?» Тачка їде, ну й трудяга!» знову відрубав гонза. Ти що, з глузду з'їхав, чи напасть якась прикинулась, що таку нісенітницю верзеш? Розсердилася мати. Але Гонза із самого початку знов завів своєї латинської пісні. Хай би про що його питали, всім відповідав тільки одне. Ботня кругла, тут рись, тачка їде, ну й трудяга. Позаяк він говорив дуже швидко, то ніхто не міг уторопати, що означають ці слова. Слухай, чоловіче, мовила через кілька днів мати У нашого хлопця щось із головою не гаразд, меле казна що. Я ходила до старого пастуха порадитися, що з ним робити. І знаєш. Він дав мені добру пораду. Яку цікаво. Сказав, треба линути йому на голову холодної води, тоді весь дур як рукою зніме. Ну що ж, спробую. Он він сидить під повідкою, про щось мріє. Візьми відро холодної води, вилізь на дах і лини йому на голову. Побачимо, чи це його вилікує. Мати так і зробила. Взяла відро холодної води, вилізла на повітку і линула на голову замріяному латеністові. Гон заскочив на ноги, схопився за голову і закричав, мов на пуп Мамо, тату, рятуйте. Ой моя голова. Батько підійшов до нього і, вдавано дивуючись, запитав Чого це ти репетуєш? Що сталося? Не знаю. Я сидів собі і повторював латину, і раптом, наче небо прорвалося, щось упало мені на голову, і замалим не вбило. Поскаржився Гонза. Отакої. Я вже й думав, ти зовсім забув рідну мову, а воно, бачу, ще й непогано в тебе виходить. Засміявся батько. Ваша правда, тату. Зі страху латина мені зовсім з голови вискочила. От і гаразд, сказав батько. Краще бути простим, але чесним селянином, аніж панським бласним. Запам'ятайте собі, сину. Кінець, казочки.